Вітаю вас, друзі, доброго ранку. Ніч проти 12 травня у Києві пройшла спокійно. Місто живе в режимі воєнного стану, у столиці працює інфраструктура. Комунальники, транспортники, медики та рятувальники надають свої послуги. Містянам надаються усі комунальні послуги. Працює комунальний транспорт, аптеки, банки, заправки, заклади харчування та побутову обслугу. До уваги водіїв. Для автомобільного сполучення лівого і правого берега Києва сьогодні працюватиме Дарницький, Північний та Південний мости. Традиційно звертаюся до водіїв, аби пропускали машини швидкої допомоги та машини з гуманітарною допомогою. Місто поступово відновлює пошкоджену інфраструктуру. Нагадаю, під час наступу російських окупантів на Київ від ворожого вогню постраждали ділянки колії Пущі Водиці. На першій та дев'ятих лініях мінометні міни влучили у трамвайне полотно. На кінцевій трамвайному маршруту номер 12, що на 14-й лінії, снаряд від російського граду пошкодив колію та знищив трамвайну підстанцію. Спеціалісти служби колії Київпастрансу після обстеження пошкоджених ділянок саперами Державної служби з надзвичайних ситуацій розпочали роботи з відновлення колії. Вони мають встановити 250 метрів реєк, два стрілочних переводи та близько 600 шпал. Роботи завершаться вже найближчим часом. Спеціалісти Київпастрансу працюють як найшвидшого відновлення улюбленого трамвайного маршруту киян. Бо без сумніву Пущаводицький трамвай – візитівка і один з символів нашого міста. Історичний маршрут, якому понад 100 років, пережив дві світові війни. І щоразу місто відновлювало його. Відновимо цей легендарний маршрут і цього разу. Сьогодні у всьому світі відзначається Всесвітній день медичної сестри. І нехай події, що відбуваються сьогодні в Україні, не дуже сприяють святковому настрою. Та саме цих людей хочеться привітати, подякувати їм за їхню роботу, за їхню працю та незламність. Дорогі медичні сестри та медичні брати, кожен із вас у ці часи на своєму місці наближає нашу перемогу. На лінії вогню, в операційній, відвідуючи тяжких хворих вдома або доглядаючи за пацієнтами у лікарні. Ви робите те, що вмієте краще за усе. Даруйте надію на одужання та життя. І робите це в надскладних умовах воєнного стану. Дякую вам за відданість, за вашу майстерність, за усіх, кого ви врятували та поставили на ноги. І з професійних святом вас, наші сестри та брати милосердя. І традиційно звертаюсь до киян. Будьте обережними, не порушуйте правила комендантської години та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Допомагайте тим, хто поруч. Разом переможемо. Слава Україні!